Померла мати телескопа Габбл Ненсі Грейс Роман. Їй було 93 роки. Жінка не стала на католицьке Різдво 25 грудня, та родичі цей факт підтвердили лише напередодні. Ненсі Роман була першою жінкою, яка обіймала керівну посаду у космічному агентстві НАСА. Вона безпосередньо наглядала за плануванням і розвитком астрономічних програм, зокрема, розробила космічний телескоп Габбл. У відставку пішла 79-го. Протягом усієї кар'єри вона заохочувала жінок та молодь цікавитися наукою.